в інфекційне відділення Сарненської центральної районної лікарні 5-6 травня 2018 року з ознаками гастроентериту госпіталізували 5 дітей. Серед захворілих – 4 дітей молодшої групи дошкільного навчального закладу «Казка» села Чудель Сарненського району та сестричка одного із захворілих, яка не відвідує організований дитячий колектив. Стан дітей медики оцінюють як середньої важкості. Захворілим надається вся необхідна медична допомога. Обставини спалаху встановлюються. Служба автомобільних доріг у Рівненській області повідомляє, що з 10 травня 2018 року з метою збереження автомобільних доріг загального користування державного значення від передчасних руйнувань у період спекотної погоди при температурі повітря більше 28 градусів вводиться тимчасове обмеження руху з 10 до 22 години великогабаритного автотранспорту загальною вагою понад 24 тонни та навантаженням більше 7 тонн. Обмеження руху не поширюються на транспортні засоби, які здійснюють пасажирське перевезення, перевезення вантажів, що швидко псуються, та вантажів, які використовуються під час ліквідації стихійних явищ або ж надзвичайних ситуацій. У середу, 9 травня, на Рівненській дитячій залізниці стартує новий сезон. Початок урочистостей заплановано на 10 годину ранку на станції Партизанська. Рівненська дитяча залізниця працюватиме у вихідні та святкові дні з травня до вересня. Вартість дорослого квитка від станції Партизанська до станції Озерна становитиме 10 гривень, дитячого – 6. В обидві сторони удвічі більше. На Львівщині люди вдруге за півтора тижні перекрили колію через те, що їм не вистачає місця в електричці. Пасажири перекрили колію після того, як не змогли сісти до потяга. Кажуть, залізниця нібито навмисно дає мало вагонів, аби провчити безбілетників. Натомість залізничники запевняють, вивели на рейс весь справний рухомий склад. Решта вагонів просто непридатні для перевезень. Щоб запобігти новим бунтам пасажирів, до кінця місяця у Львівській залізниці обіцяють випустити 8 відремонтованих вагонів, але попереджають, найближчим часом проїзд у електропотягах подорожчає. У селі Чайки запрацювало нове відділення поліції. Село на Київщині дуже жваво забудовується, але до сьогодні поліцейської бази там не існувало. Нову будівлю для правоохоронців звів меценат. Натомість від міністра він отримав нагородну зброю. Поліцейським вручили ключі від службових автомобілів, а 10 копів, які брали участь в АТО, отримали земельні ділянки. Другу добу монумент батьківщини матері прикрашають вінком. День примирення та пам'яті разом зі світом відзначає Україна. Загиблих у Другій світовій війні вшановують сьогодні та завтра. Вже традиційно до цього дня вінком із маків прикрашають монумент батьківщини матері. Втім, через вчорашню грозу та шквальний вітер роботи затяглися аж до самого ранку. У Баварії товарний потяг зіткнувся із пасажирським. Загинули щонайменше двоє людей – машиніст та пасажирка. Ще 14 осіб отримали травми, один із них доволі серйозні. Водій товарного поїзда не постраждав. За даними місцевих ЗМІ, на момент аварії у потягу їхали близько двох десятків пасажирів. У британському Оксфорді спалахнула перестрілка між невідомим та поліцією. Правоохоронці напередодні оточили цілий район після того, як отримали повідомлення про озброєного чоловіка. За словами свідків, невідомий палив з балкону. Під час стрілянини постраждала одна людина, їй уже надали допомогу. Інцидент, вважають у поліції, не пов'язаний із тероризмом. У Франції стартує 71-й Каннський кінофестиваль. За золоту пальмову гілку боротимуться творці 21-ї стрічки. Вже завтра відбудеться прем'єра фільму українського режисера Сергія Лозниці «Донбас». 12 травня буде представлена стрічка спільного виробництва України, Ісландії та Франції «Жінка на війні». Також у Каннах покажуть фільм української режисерки Марисі Нікітюк «Серафима».